фронтовий драйв. 2 березня моя батарея почала вперше працювати по підрозділам противника. Ми знаходились практично в безпосередній близькості до підрозділів артилерії противника. Основна специфіка артилерії під час таких інтенсивних боїв – це висока мобільність. Друга частина нашої специфіки – це, яка випливає з мобільності, мінімальний час до готовності до відкриття вогню. 95% цілей – це були колони, які рухаються. Коли ти починаєш вести пристрілювання, там після першого-другого пострілу в тебе з'являється, ну, можна сказати, азарт, можна сказати, там професійний якийсь інтерес, можливо, там спортивний. І, звісно, коли ти або спостерігаєш, коли з тобою аеророзвідка ділиться своїми кадрами, або коли тобі кажуть, що є там пряме влучення, то це, ну, викликає шквал емоцій, в принципі, у цього особового складу, який до цього причасний. Воїн – це я. Нас ніколи не здолати. Підготовка в плані зв'язку повинна бути обов'язково. Вона є завжди на першому місці. Виконуємо дуже різні функціональні задачі, як від налаштування радіо, супутникового, так і до телекомунікаційних мереж, захист інформаційних систем та інші, які в нас є задачі, які, так би мовити, ми можемо виконати. Або якщо не можемо, ми розберемось та зробимо це. Зв'язківці – це ті люди, які вчаться кожного дня. Коли вони чують в радіостанцію по перехватам, якщо вони чують, що приїхав зв'язківець, вони насипають туди безбожно. На сучасній війні зв'язок займає перше місце. Робота дуже небезпечна, але її треба робити. Це патрон зв'язківець. Він дуже допоміг, коли ми стояли в лісі. Так, і цей хлопчик 300 метрів протягнув кабеля польового самостійно. Ворог, який зайшов на нашу територію, який зайняв мій будинок, будинок мого сусіда, він просто ляже під землю. Ми вільні, ми спільні та ми переможемо. Для трибуналу. На эту школу выделено очень много денег, да? Вот смотрите, все для детей было сделано. Там за ней выстроены как бы два спортплощадки, да? У нас есть рядом спортплощадка, типа, даже крытая. Как бы ни у кого, можно сказать, в некоторых городах такого нет. Здесь же, ну типа, кого вы, что вы, ну... Зачем так? Зачем это делать 1 сентября? То есть о какой учебе может быть речь, когда вот нестабильная ситуация, когда вот так вот просто бомбит. И вот, посмотрите, что это. Это красивая была школа, которую недавно сделали. Вот, посмотрите на нее. Ангели добра. Це був другий день війни, мені написала моя колега, що вона дуже зла і вона пише блогерам, лідерам думок, людям з величезним охопленням і аудиторією про те, чому ви мовчите, чому ви не говорите про війну в Україні. І я сказала, який сенс від того, що ти пишеш їм в Instagram в Директ, якщо це все одно падає в заявки, вони тебе не чують, не бачать. Давай писати коменти. Але нас двох було замало, тому я створила телеграм-чат, в який почала додавати своїх знайомих, друзів. І ми разом збирали бази для того, щоб коментувати. Потім почали блокувати деякі пропагандистські канали. За 2 дні з'явилося 4000 підписників на каналі. Ми закликали світ донатити Україні. Ми навіть розробили лендінг більше ніж 8 мовами, з тим, як допомогти Україні з правдивою інформацією про війну в Україні. Зараз ми займаємося більше блокуванням каналів і боротьбою із пропагандою російською. Кожен блок, він дратує русню. Кожен заблокований канал – це краплина в морі, але вона неймовірно важлива. І ми є частиною великої боротьби України за незалежність.